На Миколинецькому кладовищі вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх захисників, полеглих у російсько-українській війні. Священики відправили панахиду. Після цього до каплиці архистратига Михаїла поклали гірлянду пам'яті та квіти. Тернополяни принесли на могили бійців соцвіття Соняха. Сьогодні минуло 10 років відтоді, як російські війська обстріляли гуманітарний коридор, яким мали відійти з-під Іловайська взяті оточення українські підрозділи. У той час на Донбасі саме цвіли соняхи, каже учасниця акції Раїса Коляда. Багато сьогодні тут друзів, знайомих, колег, з якими ми колись разом працювали, з якими дружили, з якими спілкувалися, тому тільки один залишився – це соняшник. Всі інші віддали таку маленьку шану тим, хто загинув. Вшанувати загиблих побратимів зі 105-ї бригади тероборони ЗСУ прийшов капітан Віталій Третяк. Рота Героя України Сергія Володимировича Короля, рота Махно. Він зараз тут лежить з нашими хлопцями. І наших хлопців тут багато. Дружили з 92-го року, разом служили. Неймовірна людина, як в цивільному житті, так і військовий. А як військовий, то, напевно, що найкраще. Герої України задурно не дають, повірте. Ми своїх хлопців пам'ятаємо кожен день. До могили захисника Віталія Малюка прийшла його мати Леся. Каже, син пішов до військомату через декілька днів після початку повномасштабного вторгнення. Був командиром відділення і головним сержантом у 24-й окремій механізованій бригаді. Воював на Херсонщині та Донеччині. Він загинув від КАП, це контрольована авіабомба. Він пішов на завдання, і їх чи замітили, чи як, і скинута була ця авіабомба. Від, як сказали побратими, Віталік добіг ще до бліндажа. Він завжди переживав за хлопців. Він ніколи не йшов позаду, він завжди був перший. Він ще добіг, він хвилювався, як це, як вони. І він добіг, він не почувствував, що там. Він сказав, я живий, в мене все добре, давайте думати, як далі, бо це ж прилетіло на позиції. Але коли до нього повернулися, не побачив, що з нього з бронежилета тече кров. На могилі Віталія стоїть фігурка лисиці. Її, каже Леся, залишила наречена бійця. 25 травня вони мали одружитися. У нього наречена була, і він завжди любив на неї говорити лисичка. І вона попросила мене, чи можна, так вона захотіла, щоб тут була лисичка. Нагадаю, День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави в Україні відзначають з 2019 року. Символом цього дня є соняшник. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.